Здається, що як мінімум це бажання відволікти увагу від тих проблематики, яка сьогодні є в державі. А ми бачимо останню соціологію КМІСу, окрім війни, яка очевидно є проблемою номер один. Люди. Ставлять два ключових питання: перше питання це боротьба з корупцією, і друге питання це бідність, це те, що людям сьогодні не вистачає заробітних плат, пенсій, і це очевидно, бо рівень життя людей у зв'язку з війною, з російською агресією і з проблемами економіки, які не вирішуються сьогодні владою. Воно очевидно, що зменшується.